понад 20 метрів у висоту та близько 30 в ширину. Таких розмірів сягає цьогоріч шопка, яка наразі вважається найбільшою в Україні. А розміщена рекордсменка у Тернополі, в церкві святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого. У монастирі францисканців розповідають, шопку тут ставлять вже близько 20 років, щоразу додаючи нові елементи. Як вона колись була маленькою такою, що не кидалася в очі, то сьогодні вона є такою великою. В міру того, як посувалися літа, так само і зростала ця шопка. Зазнала змін різдвяна композиція і цього року. Зокрема, додали 4 нові фігури францисканських святих – Антонія Падевського, Франциска, Клари та отця Піо. Змінилося і розташування святого сімейства. Стоятиме шопка до свята Стрітення, яке відзначатимуть 15 лютого.